зірки теж люди і люблять хизуватись в інстаграмі своїм життям. Що їдять, де відпочивають, як і з ким проводять час. Тільки найсвіжіше. Поїхали! Лобода. Зараз ці чоловіки схопляться за серце, адже напередодні співачка виклала свіженьке відео, як на зйомках її нового кліпу розтрощили ексклюзивний Rolls-Royce ручного збору. Да, у всій нашій зйомочній групі був шок. Ми на такої зовсім не розчитували. Наш режисер була сильно недовольна, підписала відео Світланка. Ну та ясно, ось так летіти на 40 тисяч доларів на час. І, до речі, за кермом був чоловік. Так щоб не казали потім, що жінки не вміють ладити за втік. Ксенія Собчак. Нещодавно світська левиця показала усім, що вона також може бути моделлю. І підписала це смішне відео ось так. І зображала модель. Губи рибкою. На показі. Почти получилось. Ой, ні, Ксюшенько, залишайся, будь ласка, краще телеведучою. Мадонна. Співачка ніколи не сумує в своєму інстаграмі і цього разу вирішила теж показати всім рибку. Ну що тут скажеш, Мадонна ще та русалка, а ким вона захоче бути завтра, ніхто не знає. Санта Дімополос. Екс-віагра вирішила поділитись знімком, де її завалило трояндами. Можливо, коханий співачки торгує квітами, а якщо ні і букет дійсно від душі, то краще зараз, Санто, причепи швиденько червону нитку, щоб не наврочили. Микола Тищенко. Новоспечений татусь, відомий ресторатор і телеведучий поділився жалісливим відео, як він не любить гримуватися, та підписав: «Саме неприємна часть моєї професії. Ох і важке життя, нічого не скажеш». Лоліта. Співачку не на жарт розлютило те, що її висадили з потяга Москва-Київ. І вже по дорозі назад роздратована Лоліта передала такий привіт СБУ. Ух, тримайтеся всі. Ну, Бог вам судді. А у мене глаз хороший. Так, а тепер всі разом попили свячаної водички, бо хто його знає? На сьогодні все, а завтра буде більше. Ставте лайки!